книжки. Трошки, напевно, знімемо, бо щоб ви всі бачили Генрі Марша його книжки. Отже, дорогі друзі, доброго дня! Вітаємо вас сьогодні на цій чудовій зустрічі. І ви знаєте, навіщо ви сьогодні прийшли в цю залу. Адже з нами чудовий англієць, чудовий британець, великий друг України, неймовірно відома у світі людина, нейрохірург, а ще й письменник і автор Видавництва Старого Лева, зокрема, доктор Генрі Марш. Я маю честь так само представити вам Катерину Міхаліцину. Катерина не лише левиця Старого Лева, чудовий заступник головного редактора, така велика трудівниця, перекладачка. Катерина письменниця, і вона цього разу виступає в іпостасі перекладача цієї книги. Книга називається «Ні сонце, ні смерть». Ми так само перекладачка Марта Гусовська, з якою ми теж попрацюємо в видавництві і не раз. І ми розпочинаємо нашу зустріч. Найперше ми дамо слово Генрі Маршу. Він знає, якими мають бути ті перші слова до своїх улюблених читачів в місті Львові. Well, I'm very flattered so many of you have come to hear me talk. And it's always a great joy, a real joy to be in Lviv, which really is my favorite city, my favorite place to be, other than my home of Oxford in England. Мені дуже лестять ці приємні і щирі слова, які я чую на свою адресу, і я радий бути у Львові. Це не просто слова, це місто, яке я люблю не менше за свій рідний дім в Оксфорді. When I wrote my first book, Do No Harm, I did not really expect it to be very successful. Коли я написав свою першу книжку, я зовсім не очікував, що стану таким відомим автором. I knew that I was writing something new and unusual. Я знав, що пишу щось незвичне, зовсім нове. Because although many senior doctors have written memoirs, Незважаючи на те, що багато лікарів до мене писали свої мемуари, they have all been exercises and self-congratulation. це було свого роду таке вихваляння своєї праці і розмова про себе. And my book was probably the first book which openly discussed both the problems of doctors making mistakes and mistakes I had made myself. А в своїй книжці це, мабуть, був такий перший відкривач. Я написав про помилки, які роблять лікарі і які я робив особисто у своїй практиці. And I was also honest about my own anxieties about operating and treating patients. А також я розповів про свої переживання, свою невпевненість собі, перш ніж приступати до операції над своїми пацієнтами. And there is, of course, a problem for doctors. І це є такою проблемою для лікарів. If you are a patient, it is very frightening if your doctor seems to be frightened himself. Тому що доволі страшно, коли пацієнт бачить, що лікарю страшно проводити над ним маніпуляції. So, when we are young doctors, we all learn, even unconsciously, to pretend to be more confident and better than we know we really are. І тому від початків з кар'єри, вже від самого ранньої медичної практики, ми вчимося вдавати, що ми дуже впевнені в собі. My wife, Kate Fox, is a successful English anthropologist and writer. Моя дружина Кейт Фокс, відома авторка і антрополог у Британії. And she was in hospital recently having her blood taken by a young doctor. І
І недавно вона була у лікарні і здавала кров. І процедуру проводив молодий лікар. And then any doctors and medical students in the audience will remember how when we first took blood from patients, І таку подію пам'ятає кожен лікар, кожен молодий медичний працівник, коли він вперше бере кров у пацієнта. we would leave a long line of bruises and blood and pinpricks all over. Ми залишаємо по собі сліди, це синці, це крововиливи, щоб це надовго запам'яталось не лише нам. So this young doctor was doing this to my wife, Kate. Ну і звісно, що цей молодий лікар з моєю дружиною зробив теж. And then what did he say to her? А потім, знаєте, що він їй сказав? He said, I'm terribly sorry, I haven't really done this before. Але я це робив вперше. Which Kate found very frightening. І для Кейт це було страшно. When what he should have said was, you have terrible veins, it's all your fault. От набагато краще, якби він сказав, о, у вас такі вени, це дуже складно зробити. But this shows that there is this profound distance, this gap between us as doctors and our patients. І з цього такого епізоду комічного добре видно, що є дуже вражаюча така різниця, прірва між лікарем і пацієнтом. And this is a problem we face for many years. І це проблема, з якою ми стикаємося впродовж багатьох років. When you become an independent surgeon, Коли ви стаєте вже лікарем, хірургом, if you do not take on the difficult cases, how will you ever get any better? якщо ви завжди відмовлятиметесь від складних випадків, то як же ж ви будете покращувати свій професіоналізм? But you may have colleagues who are more experienced and could do the operation better than you can. У вас можуть бути колеги, які краще оперуватимуть за вас. And when you are a very senior doctor, a very, very important part of your work is to train the next generation of surgeons. І коли ви вже досягнете певного рівня, коли ви вже знаний, досвідчений лікар, то вашим завданням є навчати молодших лікарів. And when I come to Ukraine, what I'm hoping to do is to help my Ukrainian colleagues become better surgeons. They're very good already, but I'd like to help them. І приїхавши до України, я мав саме таку мету – навчати молодих лікарів, тобто те, що в них вже є достойний рівень, з яким є з чим працювати. And I want to try to avoid not to do the operating myself. І тому я намагаюся не оперувати сам. But when I'm training my junior doctors in England, I have to decide how much they can do. Але коли я навчаю своїх лікарів-юніорів у Англії, то я намагаюся визначити, який об'єм роботи вони повинні виконати. And if I tell them everything, if I'm always standing beside them, telling them exactly what to do every time, they will not learn very much. Якщо я стоятиму в них за спиною і постійно вказуватиму, що робити і як робити, то вони багато чого не навчаться. So again, the problem is I have a duty to the patient in front of me. І знову ж проблема. У мене є обов'язок перед пацієнтом. But I also have a duty to the future patients of my trainees who do not yet exist. Але також у мене є обов'язки перед майбутніми пацієнтами усіх учнів, яких я навчаю. And these are in fact very, very difficult problems to solve these. І це надзвичайно критична проблема, як дати собі раду. And I try to illustrate these problems in my books. І саме про це я говорю у своїй новій книзі. And the fact, certainly the first book has become a big international bestseller with 30 translations. Моя перша книжка стала бестселером і перекладено її більше ніж 30 мовами. Shows there is great interest in these questions. Я бачу, що є чималий інтерес до цієї проблеми. And sometimes I'm asked by colleagues, why have you written a book which will only frighten patients more? І часто мене запитують колеги, для чого ти написав таку книжку, яка лякає пацієнтів? And I say two things. Firstly, all our patients are frightened anyway. Я сказав, що пацієнти і так налякані. I'm always telling my junior doctors in London, you think you're this cool, dude, nice, warm, loving doctor. Your patients are frightened of you. Я завжди кажу своїм колегам в Лондоні, ви про себе думаєте, що ви такий
такий милий, такий симпатичний, такий чудовий, але вас шалено бояться пацієнти все одно. And the second point is a paradox. As a patient, we have to trust our doctor. А другий аспект, другий парадокс, це те, що пацієнт повинен довіряти своєму лікарю. It is terrible if you cannot trust the doctor. Це жахіття, якщо ви не можете довіритися лікарю. If the young doctor had lied to my wife and said you have terrible veins, Якби цей молодий лікар збрехав моїй дружині і сказав, що щось не те з її венами, she would have continued to trust him. то вона продовжувала йому довіряти. So it is a paradox, and if you know the doctor is honest, you'll trust him. How can you trust somebody if they are not honest? Як можна довіряти комусь, якщо ви не знаєте, що він є щирий? So in some ways, a doctor who admits to making mistakes, who admits to being anxious sometimes, І якщо лікар визнає, що він чинив помилки, визнає, що він хвилюється, perhaps it is easier to trust him than a doctor who appears completely certain and то confident. природно, по-людськи довіряти людині, яка здатна визнати свої помилки, аніж тому, хто каже, що ніколи не помилявся. But it is also a question of the educational level of your patients. Але це також є проблемою освітнього такого рівня пацієнтів. I've been working regularly in Nepal, in the Himalayas and Kathmandu for the last 2 years. Впродовж останніх 2 років я регулярно їжджу працювати до Непалу, до Катманду. And the patients there are all simple peasants with no І education. переважно я маю справу із селянами, з людьми з невисоким рівнем освіти. And as far as they are concerned, the doctor is either a god І мені видається, виглядає на те, що вони сприймають лікаря як не менше, ніж Бога. and if the treatment is unsuccessful, the doctor is a devil. І якщо лікування не вдале, то це вже не Бог,